Мене крики Воплі на цю тему втомили, тому довелося розбиратися самому. Хочу закрити питання, і сьогодні ми його закриваємо. Спойлер легітимний перше. Конституція України, стаття 105. Президент України користується правом недоторканності на час виконання повноважень. Тут, начебто, ясно, ні? Друге, недочитане крикунами. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України. У разі дострокового припинення повноважень президента України вибори президента України проводяться в період 90 днів з дня припинення повноважень. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України. Фоном показую фотозвіт від діда, каменти з під ваших донатів і намагаюся зрозуміти, за що нам цей кіпіш. Коментувати ми навчилися, а коментувати з розумінням усе ще не часто. Що саме недочитано коментаторами про нелегітимність. Увага. Порядок проведення виборів президента України встановлюється законом. Тобто, Конституція України рекомендує нам прямо звернутися до закону. Давайте таке зробимо. Але перш приділимо нашу злісну увагу на ось який момент. Адже все обертається навколо статті 108 Конституції України, яка говорить Стаття 108. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Повноваження президента України припиняються достроково у разі відставки, неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, усунення з поста у порядку імпічменту смерті. Начебто все ясно. Відставки немає, за здоров'ям начебто придатний, хоча аналізів ми так і не побачили. Імпічмент не на часі, живий здоровий поки що, теж наче ясно, ні? Йдемо тепер до закону, який має нам відповісти на запитання а як же бути, коли нам не подобається, а їм цілком собі жирно і смачно. Закон України про правовий режим воєнного стану номер 389 8 стаття 11. Діяльність Президента України в умовах воєнного стану. Пункт 3. У разі закінчення строку повноважень президента України під час дії воєнного стану його повноваження продовжуються до вступу на пост новообраного президента України, обраного після скасування воєнного стану. Давайте ще раз. а? Обирати президента законний час строку повноважень якого стікає під час воєнного стану, можна лише після закінчення дії військового стану. Зазначу тільки ось який цікавий момент цю стару статтю 11 доповнено новою частиною згідно із законом номер 22599 від 12052022 Тобто правки були внесені в травні 2022 року, коли ми всі намагалися не збожеволіти від того, що відбувається, а на банковій уже розуміли, куди вітер дме і де потрібно розправляти вітрили. Відчуйте смак цієї деталі, посмакуйте. Поки Україна варила з ресор броніки, поки ми шукали виходи на пригін пікапів з ЄС. Поки на кухнях обговорювали плани, куди їхати і чи варто, поки Чернігів був оточений, поки нами з вами втирали про не на часі, влада вже змінювала закон під свою ситуацію. Втім, питання закрите. Можете в суперечках на цю тему сміливо посилатися на ці закони або навіть на цей ролик. Усі посилання я викладу в описі під роликом і в першому коментарі під ним же. Анонсую поки ще при пам'яті окремий ролик про одну цікаву історію, постараюся днями зробити. Бабуся, яка передала дідові одразу пачку своїх заощаджень і на які було куплено одразу багато і всього, додала ще донатів на перемогу: сама знайшла діда, сама все організувала, сама все сама. Тут уже збудилися телеграм-канали ворога і видали в ефір абсолютну дичину. Тож про цю ситуацію я й хочу розповісти, але сьогоднішнього ролика мені не вистачить на все тому днями. Той же Гоголь казав, і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. Ах, це не Гоголь говорив, а Шевченко. А як так виходить, що цю цитату ми всі знаємо з пелюшок, а просту думку про те, що письменник не є описаний ним персонаж, ні. Як же найкраща у світі освіта? Як же нація, яка найбільше читає? А так, що все це фейк і про те, що читає, і про освіту – у Радянському Союзі до 1967 року взагалі не було туалетного паперу, та й реально користуватися ним почали з 1975-го, тобто в Китаї він на той момент був уже 300 років як, а в Совку з придатних для такої справи матеріалів були тільки папір обгортковий, папір із книг і папір із газет. Лопухи не беремо до уваги, статистика їх використання навелася. Оскільки суперечки про імперськість Булгакова і його ненависть до України точаться саме навколо оповідання Я вбив, про що висловилася навіть велика діячка всієї компанії слуг народу Маркарова, то мені довелося перечитати саме це оповідання. Воно є в інтернеті скрізь, не полінуйтеся, прочитання займе хвилин сім, так от. Герой оповідання зробив свій кепський вчинок, а саме розправу над полковником Лещенком, після того як той наказав відсипати жінці покарання у 25 шомполів? Знаєте, що це означає? Це означає, що до тями вона вже не прийде. Так ось я поставлю просте запитання А як би вчинили в тій ситуації ви, маючи в кишені Браунінг і дві обойми? Я абсолютно відмовляюся розуміти, де шанована в середовищі слуг народу пані Маркарова побачила ненависть саме до України. Та якби й було що в оповіданні, то повторюся: йдеться взагалі не про те, взагалі, і скільки потрібно прочитати туалетного паперу, щоб це зрозуміти, я не знаю. Я не знаю, за що нам із вами стільки Шарикових і Швондерів, які заявляють звідусіль, як важлива їхня безгугла думка. Але я точно знаю, що самому Булгакову давно і міцно на них чхати. І йому точно чхати, чи буде і далі сидіти його пам'ятник на андріївському узвозі, і бачу, що нами з вами часто абсолютно чхати теж. Єдина думка, яку ми приймаємо за істину, думка швондерів на мінімалках. Навіть оповідання перечитати не бажаємо. Абсолютно впевнений, що саме таке наше мислення в масі своїй призвело до того, що зараз ми з вами знову опиняємося в ситуації весни 2022 року. Трохи все відозмінилося, але суть залишилася та сама. та сама невизначеність, куди це все поверне і коли прилетить саме у ваш дім. Той самий страх, тільки тепер, не тільки лише всі можуть виїхати. Ті самі незрозумілість із допомогою від союзників, яка потрібна вже не просто на вчора, а на поза, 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 поза давно. Знову питання заробітку встає, тільки в більшості запасів немає давно, і знову нам погрожують наступами з усіх боків. Тепер ось прокинулася Білорусія. Олександр Лукашенко продовжує лякати сусідів війною, а спостерігачів в європейських країнах продовжують міркувати. Чи справді диктатор буде готовий використати свою армію в нападі на Україну або у провокаціях на кордоні Балтійських країн і Польщі? Практично в ті самі дні, коли Лукашенко влаштовує свій маскарад із переодяганням у військову форму, українські дрони потрапляють на підприємство в татарській єлабузі, де студенти з Татарстану збирають аналоги МОПЕДів. В українців, крім гніву, все це викликає щире здивування. Як білоруси терплять таку огидну диктатуру, яка заради власного самозбереження готова використовувати їх як гарматне м'ясо? Як татарам не соромно збирати дрони для російської армії? Але нагадаю, що в радянські часи економіка української РСР визначалася військово-промисловим комплексом, не українським, радянським. На підприємствах Радянської України збирали танки, які мали підкорити Європу. І, до речі, саме ці танки прямували до повсталого Будапешта і Праги, що розквітала в змінах з території РСР. Та й серед військових, що придушували угорське повстання і праську весну, було чимало вихідців із нашої країни. Але ж не тільки танки, звичайно. На тому ж заводі Південмаш збирали ракети, які могли б знищити не одне європейське місто. Цей завод з його смертельною продукцією завжди був справжньою гордістю українців, які там дрони. Головним його факультетом був, звісно ж, фізико-технічний. На цьому засекреченому факультеті готували майбутніх ракетників. Серед його викладачів був, звичайно ж і директор південмашу Леонід Кучма. І ніхто жодного разу не чув від тих студентів навіть умовної рефлексії з приводу їхньої майбутньої роботи. Яка допомагала б Кремлю погорожувати неминучою атакою цивілізованому світу. І от уявімо собі конфлікт між СРСР і НАТО та західну ракету, яка точним влучанням влучає в цехи півдонмашу чи в гуртожитки Фістеху. Що б ми всі відчули? Вочевидь, саме те, що відчувають у єлабузі обурення і ненависть? Усе це означає тільки одну річ Горе переможеним. Білоруський народ програв свій поєдинок з імперією і не один раз, на жаль. Програв 1994 року, коли більшість жителів незалежної Білорусі проголосували за молодого антикорупціонера Олександра Лукашенка, нова є ліцо в місцевій політиці. Програв тоді, коли спробував дати вирішальний бій диктатурі 2020 року, яка виявилася готовою до запеклої боротьби з власними співвітчизниками. Відтоді Білорусь. За великим рахунком, просто окупована територія. І можна сказати, її жителі ще в кращій ситуації, ніж ті, хто опинився на окупованих територіях України, тих використовують як гарматне м'ясо без гучних заяв із проб шантажу. Татарстан також програв імперії, хоча на початку 90-х мав величезний потенціал до відокремлення, принаймні від радянської Росії. Нині вже мало хто пам'ятає, що 1991 року у Татарстані навіть відмовилися від проведення виборів президента РСФСР, а після краху Радянського Союзу Борис Єльцин змушений був підписувати з татарстанським президентом Мінтімером Шаймієвим спеціальну угоду про стосунки між Москвою та Казанню. Однак татарстанські чиновники вирішили, що власна корумпована держава в державі краща, ніж суверенний Татарстан. Під час однієї розмови в Казанському Кремлі в Мінтімера Шайміва запитали, чи не подбоюється він, що в майбутньому Татарстан буде дедалі більше схожим на Росію, і почув у відповідь, що це Росія буде схожа на Татарстан. Але Шаймів прорахувався з точки зору корупції та збагачення еліти так, Росія стала схожою на Татарстан, але з точки зору національного розвитку Татарстан дедалі більше нагадує просто Росію. Ось уже татарська молодь і дрони для ров збирає. Можна запитати, а що було б, якби Білорусь і Татарстан виграли б, а не програли? Звичайно, я б не віщував їм безхмарного майбутнього, хоча б тому, що імперія так просто зброї не складає, історичний досвід України це підтверджує однак у тих, кого не вдається перемогти, хоча б є шанс відбитися і вижити, і робити свій, а не чужий, вибір. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донати репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України у ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.